Завдяки цій установці серверне училище може працювати тиждень автономно. Дармова енергія сонця забезпечує роботу 350 комп'ютерів, а 800 студентів завжди мають вихід в інтернет. Бувають такі випадки, що виключають світло, а це призводить до зупинки серверів. Тобто сервера дуже бояться перепаду напруги, і це питання було вже давно виникало в нас, і завдяки тому, що ми впровадили саме незалежні енерготехнології, ми маємо на сьогоднішній день вирішення цієї проблеми. За 3 місяці, відколи на даху закладу з'явилась станція, жодного збою. Ба більше, це економить ресурси і техніка не горить. Та й монтаж устаткування досить простий, кажуть інженери. Тут стоїть перетворювач, який збирає, концентрує енергію і направляє її по проводах вже безпосередньо в серверну кімнату. Вартість 2 панелей по 500 ватт кожна – близько 40 тисяч гривень. Гроші на них Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище заробило, взявши участь у гранті обласної програми. Зі своїм проєктом училище посіло 1-е місце. Енергозберігаючі технології, впровадження в навчальний процес, економія коштів – це надзвичайно важлива тематика і тема сьогодні для навчальних закладів, в цілому, я вважаю, для держави. Участь в проєкті брали не лише викладачі, а й студенти, адже він має також освітню мету. Учні на практиці бачать переваги від впровадження таких технологій. Вони перевіряють та налагоджують устаткування. Найцікавіше для мене було встановлення акумуляторних батарей та під'єднання вже самої системи в цілому до комп'ютера і до нашого сервера. Це мене надихнуло. Я в майбутньому хочу у себе вдома встановити таку систему для заощадження. В планах за заощаджені гроші закупити ще кілька панелей. Це дозволить забезпечити аварійне та нічне освітлення. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал «Віта».